Вітаю вас, я з Ірпеня, і сьогодні моя розповідь про цього безстрашного ірпінця, який угнав броньований рашистський КамАЗ. Після цього Олексій отримав позивний «Красава». КамАЗик, який я недавно угнав. Тільки що. У Сєпарів. Так біжали, аж заведений оставили. Що, заведений? Да, він заведений був. Біжали, біжали, не набіжали. С русским обмундированием, со всей херней. Сюрприз! Как трапилось, что вы смогли угнать КамАЗ рашистский? Ще був зв'язок. Дзвонить мені місцевий житель і каже, що на мосту на Мостищах стоїть розбита російська колона, російська військова колона. І там є ще цілі машини і якісь ще навіть заведені. Тобто вони так тікали, що поставляли заведені машини. І що? І ви відразу ж? Там хазяйські люди, все в хазяйстві згодиться. Я пішов його і забрав. Не було... страшно було? Дуже страшно було, але а що робити? Було в тому КамАЗі? В тому КамАЗі було російське озброєння, документи та радіозв'язок рації. А де ви діли той КамАЗ? Я його пригнав на блокпост на автопарк, він там тільки організовувався. З нього він броньований, з нього зробили блокпост. Він перегорожував дорогу.